Повір у себе і в тебе повірять інші. Під таким гаслом Самбірським районним центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді був проведений районний фестиваль талантів для дітей з особливими потребами. На свято прибули представники районної влади, голова Самбірської райдержадміністрації Іван Білак, голова районної ради Геннадій Денищенко, які тепло привітали конкурсантів і побажали їм успіхів. У фестивалі конкурсів взяли участь 38 дітей з обмеженими фізичними можливостями, які представили 42 творчі роботи у жанрах декоративно-прикладного та образотворчого мистецтва, вишивки, аплікації, паперопластики, вироби з бісеру та дерева. На конкурсі звучали пісні у виконанні Оленки Футали із села Містковичі та Мар'яна Гірка із села Зарайське. Твори Шевченка та Лесі Українки декламували Любов Вістак та Віталій Кулик. Грав на скрипці наймолодший учасник концерту Тимофій Гнатовський із селища міського типу Дубляни. Власну поезію про рідне село Викоти читала Марія Ілів. Моє село запам'ятали, таке красиве, як завжди, а особливо навесні. Цвітуть сади, біліють хати, біля яких квіток багато. Як не любить тебе село, мене життя те повело. Ти наче мати, лагідне, привітне, ти батьківщина, батьківщина рідна. Це вся краса, велична, неземна, моє село, моя земля. І скільки б літ доля не дала, я не забуду рідного села. Переможці та учасники конкурсу були нагороджені грамотами та подарунками.